Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s jedlom. Momentálne sa venujem popisu jedla. Vaše. Obed. Obed. Medsestra. Sestrička. Manager. Manažer. De mi desert. Kde je môj múčnik? De mi desert. Manager. Manažer. Desert. Мучник. Сир. Сир. Писати. Писати. Ваша вечеря там. Ваша вечеря є там. Ваша вечеря там. Історія. Історія. Сир. Сир. Вечеря. Вечеря. Медсестра. Сестричка. Це не мій десерт. То не мой мучник. Це не мій десерт. Где мой мучник? Де мій десерт? Мій обід – макарони, риба і вино. Мой обед. Мій обід. Су цестовини. Макарони. Мій обід – макарони, риба і вино. Риба. Риба. А вино. І вино. Це сніданок? Є тобто, суто то ранейки. Мій сніданок – кава, хліб і сир. Мої ранейки. Мій сніданок. Су кава. Мій сніданок – кава, хліб і сир. Кава. Кава. Хліб. Хліб. А сир. І сир. Чия вечеря є тобто? Чия? Це вечеря. Мій сніданок, моя вечеря і мій обід. Мої раняйки. Моя вечеря. А мій обід. Моє раняйки су кава. Мій сніданок. Кава. Хліб. Хліб. А сир. І сир. Чия це вечеря? Чия є то вечеря? Су то ранейки? Це сніданок. Твой мучник є там. Ваш мучник є там. Ваш десерт там. Мой обед. Мій обід. Су цестовини. Макарони. Риба. Риба. А вино. І вино. Перфектне.